18 квітня по обіді сталася трагедія. На станції імені Шевченка смілянського підлітка вразило струмом. Під час так званих розваг 16-річний хлопець заліз на дах цистерни, де його було травмовано електрострумом контактної мережі. Про це повідомляють на сайті Одеської залізниці. Відомо, що мешканець Сміли 2004 року народження разом із своїм товаришем катались неподалік станції на велосипедах та із цікавості вирішили піднятися на цистерну. Зняти хлопця з вагона змогли рятувальники смілянського райвідділу ДСНС лише після заземлення контактної мережі. На ношах хлопця передали медикам. Каретою швидкої допомоги потерпілого доставлено до опікового центру у Черкасах. На момент госпіталізації у нього діагностовано 50% опіків тіла. Обставини трагедії з'ясовують. Залізничники вкотре попереджають, що напруга контактної мережі 27,5 кВт. При наближенні до дроту контактної мережі ближче, ніж на 2 метри, може виникнути електрична дуга між тілом людини і дротом та завдати електротравму з важкими наслідками для здоров'я. Об'єкти залізничних інфраструктури – не місце для розваг та селфі. На лікування потерпілого юнака тепер родина екстрено збирає кошти. Звертаються за допомогою до всіх небайдужих. Наразі хлопець у стабільно тяжкому стані. Днями йому мають робити операцію з пересадки шкіри. Кошти можна перераховувати на картку мами – Шевченко Тетяни Олександрівни. Номер картки – 5168, 7554, 5327, 6756. Не будьте байдужими, відгукніться.